Ну тут от багато питань зараз ми спробуємо в одну годину вмістити, але спочатку, бачите, ми ще не встигли щепитися від того коронавірусу, а вже новий дельта. Тож від вакцинації зараз залежить захист від дельти, чи все ж таки треба ширше дивитися на цю проблематику? Я думаю, що, по-перше, треба дивитися ширше, не прив'язуватись до цифр оцих 67, 80, 94, 95, оскільки це хибна взагалі позиція чекати від медицини щось гарантованого. Медицина сама по собі наука, котра має інтенсивний розвиток пізнання організму людини, а особливо впливів там лікувальних, фармакологічних, останніх, ну, при найкращих розрахунках там 100 років. Та? Тобто ми дуже багато дізнаємось, ми дуже-дуже багато визнаходимо нового. І гарантій ніде немає. Просто коли говорять, що за кордоном краще лікують, це мають на увазі, що там є більша відповідальність лікаря, там є більш прописаний протокол і більше відповідальних людей, котрі скажуть, як правильно, як неправильно, куди йти, куди не йти. Більш структурована система. Але це, знову ж таки, теж не про гарантії, що людина буде прийде в лікарню і вийде звідти обов'язково здоровою. Гарантії медицина не дає. Вона дає максимально ті знання і ту професійну допомогу, яку на сьогодні медицина як наука, як професійна діяльність може допомогти. Тому, коли ми дивимося на вакцини, і оцю історію 95, 67, 80, котра поширилась, в певній мірі це є інформація, по-перше, поточна, а не фінальна, котру отримали дослідники-виробники вакцин у межах своїх досліджень, котрі ще тривають. Друге, це може мати певний характер теж маркетологічний змагання між собою різних фармвиробників, де яку цифру показати. І, наприклад, ту цифру, котрі ми чули по коронаваку, здається, з Бразилії, це міг бути спеціальний вилив когось з конкурентів. Тобто з одної ж платформи, да, загалом у них по платформах були кращі показники. Тобто, по-перше, це певна гра, котра не обов'язково та дивитися. Друге, оці спади, вони знову ж таки будуть спадати, наприклад, як Ізраїль показав, але так само можуть потім пізніше зростати. Якщо ми будемо робити новиною дня чергове дослідження лікарів на певній групі пацієнтів, котра завтра буде інша група, потім сумарно показники знову ж таки зберуть докупи не за кожен там місяць, а за 3 місяці, скажуть, ні, цифри кращі. Ми не повинні на це дивитися. Давайте просто подивимося на принцип вакцинації сам по собі. Чому, який би виробник навіть не був, чому потрібно вакцинуватися? На даному етапі ми маємо пандемію. Що значить пандемія? Це той дуже неконтрольований і той, котрий загрожує медичній системі обвалом. Процес поширення певного вірусу. І все, що нам потрібно зробити, приглушити цю навалу. І ця навала однозначно ким як здійснюється. Та? Тобто це хронічно хворі, це ті, хто мають більше ризики зараження. І сама ідея при пандемії проводити екстрену вакцинацію – це охопити ці критичні групи людей для того, щоб коли ми поступово всіх провакцинуємо і йдемо до виключення поширення вірусу серед людей, тому що всі будуть або безсимптомно, або в легкій формі переносити вірус, просто не буде мати можливість масово поширюватись, і він потихеньку зійде на якусь таку невеличку кількість там присутності в суспільстві. Допоки ми до цього рівня дійдемо, нам необхідно зберегти максимальну кількість життів, і так, щоб це не була госпіталізація більше, ніж ми можемо дозволити не тільки кисневими концентраторами, але й фахівцями і лікарями. Тобто ідея екстреної вакцинації, яка зараз триває в світі, допоки ще всі вакцини не пройшли всі дослідження, в тому числі, наприклад, за участі дітей, та там якого віку і так далі. Не всі розробники вакцин мають дослідження. Так от, ключова історія – це попередити госпіталізацію. І ми бачимо, що за більшістю досліджень, навіть якщо падає оцей показник відсотковий, показник зросту госпіталізації і смертності не збільшується. І це ключовий показник, насправді. Не ці цифри, а те, що навіть якщо спадає відсоток зараженості, люди заражаються, навіть вакциновані, але вони не мають тяжкого перебігу, вони не мають госпіталізації. А отже, це є той результат, який хотіли досягти при даній процедурі екстреної вакцинації, яка триває в світі. Тут мова не в назві вакцини, тут мова не в штамі, тут мова в тому, що це просто попереджує важкі перебіг хвороби і не дає можливість обвалитися нашій медичній системі. І не в кількості заражених, тому що кількість заражених вона може зростати. Але вони будуть всі в легкій формі, вдома, через 3 дні, все гаразд, там 5 днів, хай тиждень. І вже повернулися до життя. І
те, що на сьогодні ми бачимо, як певні країни, якими темпами, вони просто це доводять до максимального, скажімо, покриття вакцинації. А тоді давайте поговоримо про наші темпи. Нам же ж обіцяли, що до кінця літа в нас буде 5 мільйонів провакцинованих. Наскільки взагалі ця цифра дає можливість нам вже унебезпечити себе від обвалу системи медичної? І взагалі, як ви сприймаєте темпи на сьогоднішній день? І от ви знаєте, мені цікаве питання, невже наша система охорони здоров'я настільки підготовлена за ці 2 роки до нового штаму і до нової хвилі, що ми вже не боїмося обвалу, враховуючи те, як якось виключно на вакцину зараз покладають надії, але темпи, можливо, не відповідають тим покладанням надії? Маємо дійсно таку картину, що дуже багато було переперфільовано відділень і лікарень на ковідні, і вони досить так витримували, скажімо, цей темп. Я не скажу, що лікарі витримували, лікарям було складно, але загалом ми не мали цю історію, яку треба було показати в Російській Федерації, коли вони стадіони дійсно переформляли в такі величезні госпіталі. Тому в цьому контексті, звичайно, ми витримали. Я не скажу, що, можливо, витримали всюди успішно по доступу всього необхідного, але зараз ми маємо те, що місцева влада повертає назад відділення до їхньої первинної спеціалізації. Тобто скорочується кількість ковідних ліжок. З одної сторони, тому що їм необхідно здійснювати свою профільну діяльність і отримувати фінансування, і пацієнту надавати допомогу, яку вони давно вже там рік відкладали планове лікування. Але з другої сторони, скажу так, подивіться, що було в суботу, коли грала збірна України на головних всіх площах більшості міст України. Ну, я про це навіть, бачите, ні, це спеціально не говорю, тому що це просто дуже очевидно. Я фанатка, я сама люблю футбол, не знаю, з 15 років, але, ну, навіть якщо розуміла влада, розуміли ті, хто підтримували, фан-клуби, які розуміли, що вони хочуть зробити такі майданчики для перегляду, ну, треба було хоча б якось подумати про безпеку людей. При тому, що ми маємо дельта, і дельта вже є в Україні, і це тісний контакт дуже багатьох людей і без масок. Друге, темпи. Так, відкривають центри вакцинації. Але я вам скажу, я аналізувала кількість, більшість міст мільйонників навіть. В одному місті з 10 до 3 працює на вихідних центр вакцинації. Тобто треба, ти не можеш просто спланувати свій день, поїхати там по справах і плюс заїхати. Тобі треба відкласти всі інші справи і вкластися в тих 10 з 10 до 3. Та? В якихось в торгових центрах десь зроблено, десь на стадіоні, треба до нього доїхати. Тобто ніби місцева влада включилася. Але знаєте, кожного разу, як нам треба показати статистику, нам спустили план, це дійсно так, я зараз була на Донеччині, Донецька область, переїхала дуже багато, всі кажуть, що план спустили. От, що таке, коли спускають план? Тоді ми не думаємо, як знайти того кожного хронічно хворого з критичної групи, той, котрий дійсно може потім потрапити на госпіталізацію. А ми думаємо, як максимально розширити можливість кола провакцинованих. Тобто Мінздраву зараз треба показати ту цифру, яку ви пообіцяли напередодні, так? 5 мільйонів. А хто це будуть люди? Тому ми дуже терміново перейшли до 5-го етапу, тобто вакцинуємо всіх. Тобто в нас, бо нагадаю, були 4 етапи, тобто медичні працівники, потім там були соціальні працівники, там безпека, правоохоронці, освітяни, 4-й етап, і потім всі інші, освітяни 3-й етап, 4-й, хронічно хворі всі, і потім 5-й, всі інші. І логіка була така, що вакцинуємо критичні групи, і потім переходимо до всіх інших. На сьогодні бачимо так, що тут всіх не охопили. А чому? Перейшли. Однозначно, щоб показати 5 мільйонів. Не охопили? А тому що це не була домашня робота зроблена. А була різниця в даних. Одні казали, що не вистачає вакцини. Інші казали, що не вистачає центрів вакцинації. Треті казали, що комунікації не вистачає. Четверті казали, що всього вичте, люди не йдуть. Власне, люди не йдуть. І людям, для того, щоб люди йшли, необхідна була бути зроблена певна домашня робота, яку можна було робити і в грудні, і в січні, і в лютому, коли ще вакцини і не було. Тому що одна справа, коли в Європейському Союзі дуже багато осіб похилого віку проживають в певних закладах, або комунікують з ним, або приїжджають там на день, на кілька годин провести, і вони всі були, скажімо так, їх можна було легко охопити, то нас, таких людей, необхідно було набагато більше. Сімейних лікарів нагрузили додатковою роботою всіх подзвонювати, хоча для цього є соціальні працівники. Соціальні служби фактично не включились настільки, скільки могли, а в них є і транспорт, і багато чого іншого. Друге, хронічно хворі так само. Тобто, якщо вони самі не прийшли, сказали, мені дуже сильно треба, я боюсь,
просто їх також зараз не охопило достатньо. А це насправді робота місцевої влади. І місцева влада, міська рада, обласна рада, місцеві депутати, всі мають бути зацікавлені. Скажу чому? Тому що коли буде восени чергова хвиля, вони то будуть першими, хто вийде страйкувати, захищати місцевий бізнес, місцеві базари. А чому би зараз не всім не зайнятися цим питанням? Наприклад, коли була революція в нас в 14-14 році, було питання загрози війни. Згадали всі раптом, де бомбосховище. Повісили навіть на під'їздах схеми, де ці бомбосховища знаходяться. Та? Бо раніше люди могли навіть не знати. Я вам скажу так, що дуже багато є хто не до кінця знає, в яку сторону йти вакцинуватися. І невже так важко цю кампанію на місцях кожному провести? І тепер виходить, в телевізорі міністр каже: все готово, все зроблено, вакцин достатньо, розвезено в регіон, йдіть вакцинуйтесь. Людина сидить, дивиться телевізор, каже: ну, добре, я вийду з під'їзду. І куди мені йти? Куди мені йти? Обривати телефон сімейному лікарю? Ну, один хоче, другий не хоче йому дзвонити. Так? Третій пішов в поліклініку, йому не пояснили, наприклад, там реєстратурська, чекайте, там черга. І я не скажу, що, скажімо так, немає інформаційної кампанії. В багатьох регіонах вона достатньо робиться на місцевих каналах, на місцевій пресі, але її, ну, скажімо, необхідно максимально те, що називається, адаптувати під людину. Тобто неформальний текст там, не знаю, в місті Харкові працює такий центр вакцинації з такою-то, такою адреса така-то. А текст: шановні, хто хоче провакцинуватися, вам необхідно взяти такий документ і з такої-то години прийти, буде жива черга на вхід, перед тим зареєструйтеся в Дії. Тобто, от так воно не йде, і якщо людина так для себе не переклала, вона не розуміє, це для мене, чи це, напевно, може комусь, кому там, хто в якійсь там черзі, бо про ці черги чи етапи дуже багато говорилось. І що ми маємо? Темпи заявлені, темпи, плани спущені, вакцинацію закривають хто як може. Кількість показують. І це може, насправді, я без критики, хочу сказати, що це може бути варіант Б, чи план Б, коли ми просто вакцинуємо всіх бажаючих, оті, котрі хочуть зараз подорожувати, так, і ми просто закриваємо вакцинацію ту групу людей, котра дуже багато комунікує і пересувається, і котра може бути тим рознощиком. Теоретично це може бути іншою стратегією, але тоді треба було її нам всім оголосити, сказати, що ми відміняємо цю історію з тими чотирма етапами, з тими всіма групами, і ми по-інакшому заходимо на етап, на покриття вакцинацією населення. Це може бути рішення, тому що, ну, погодьтеся, якщо в селі, де приїжджає там 4 онука і 2 дочки, в це село більше ніхто не приїжджає, комунікації мало, вірус може і не приїхати. А якщо вони в місті будуть провакциновані, то це не необхідно, сильно не треба переживати, як провакцинувати це все село. Може бути стратегія, але я завжди за те, щоб правила були зрозумілі для всіх. Правила прописані в дорожній карті вакцинації, прийняті в грудні. І поки що бачимо так, що її наздоганяють і змінюють постфактум. А чому все ж таки так відбувається, от такий збій комунікації, що говорять одне, думають про друге, роблять третє, а результат взагалі четвертий і неочікуваний навіть для них, я так розумію. Це має якісь об'єктивні і суб'єктивні, я так думаю, причини. От ви можете сказати, ну не все ж так погано. Роблять же. Ні, не погано. Обіцяли, привезли. Труднощі, коли ми говоримо про систему охорони здоров'я, а це теж частина системи охорони здоров'я, громадське здоров'я, вакцинація, вона, ця система, зав'язана на правильних управлінських рішеннях. І управлінські рішення, знаєте, як мені казали, міністр має бути людина, котра має медичну освіту. Я казала, міністр не виписує рецепти. Тобто міністр будує систему, щоб вона була працювала для всіх. Так от, в системі, от якщо ми відберемо від МОЗу, навіть в процесі вакцинації в нас є кілька ланок, котрі приймають рішення для того, щоб вони втілювали життя. Так. Тобто ми маємо в МОЗі прийняли рішення, дорожню карту, роздали на всі регіони дози вакцин, розподілили. Далі. І в кожному області, в обласній державній адміністрації є свій відповідний департамент. Департамент має визначити стратегію, знаючи свою розбивку по демографічній картині, по транспортній і так далі. Наступне. В кожному місті, якщо там є кілька центрів первинної ланки, котрі мають мобільні бригади, мають центри, пункти і кабінети щеплень, визначитись, як вони покривають, якого в першу чергу. Є регіони, котрі йшли згідно чітко дорожньої карти.
Наприклад, Львівська область, поки не провакцинували 80% медичних працівників, не перейшла до наступного етапу. А, наприклад, Черкаській області вакцинували п'яту чергу тоді, коли ще друга не вступила в силу. Тобто, місцева влада від неї дуже сильно залежить, як це все буде організовано, які виберуть центри для вакцинації, які зроблять режим роботи, скільки мобільних бригад там посадять, чи дадуть мобільним бригадам машини, чи не дадуть. В Києві для мобільних бригад машини не надали. Вони самі придумують, як доїжджати. Таксі викликають самі. Ну от в плані тоді відповідальності, вакцинації виключно. От я хочу зрозуміти цю піраміду відповідальності, так. Бо в нас ж так починається, знаєте... На всіх розмили, нема крайнього. Ні, популістичні, якщо це вигідно, давайте зараз будемо поплюжити владу. Це вони так. Винні, а винні хто? А звісно ж президент. А президент тут до чого? Ну от тому, що він так, за так, все відповідає. Так. Або МОЗ, або Ляшко, або Степанов, або хто. Угу. Так давайте все ж таки розберемося в цій піраміді. От ви сказали про МОЗ, який надав ту дорожню карту. Так, далі так. Це відповідальність покладається на місцеву департамент, владу. І потім далі спускається на кожного керівника так. Центру первинної допомоги, в тому числі. І причина в тому, що був такий дисконект, хтось дотримувався цих правил, хтось робив якісь свої ініціативи, можливо, тому що немає відповідальності за порушення. Вони дуже добре знають, де буде відповідальність. Я вам скажу, я спілкувалася з кількома регіонами, котрі казали, ми знаємо, що відповідні контролюючі органи за нами вже спостерігають. Тому що вакцина – це є державне майно, закуплене за державні кошти. І їх роздача, розподіл і вакцинування тих людей з порушенням визначеної процедури буде вважатися як нецільове використання державних ресурсів. У нас хоча б на таке звинувачення є от цієї вакцинації? Ж, поки що ще ні, бо я думаю, що службам ще поки що вони збирають дані. Це перше. Друге. Є відповідальні управлінці, тобто це про якість управління кожним центром, котрі знають, як це організувати. Скажу одразу, що це не означає, що знімається відповідальність з міністерства. Вже коли я навіть в міністерстві, до міністерства я багато знала, як працюю, певні особливості знала, але вже в міністерстві, після десь до двох нарад, напевно, з департаментами, коли я збирала всі департаменти області, я зрозуміла, що просто питатися, давати їм задачу і чекати, що вони виконають, це... Хто як і виконає. І якщо я хочу, щоб виконували однаково, то необхідно давати певну таку зразок, певну модель, як очікується втілення того чи іншого рішення. Тобто, добре було б, коли б не просто, коли в липні минулого року міністр сказав, всі лікарні підготуйте, щоб були готові до ковід, забезпечені, щоб були киснем. А треба було надати... зробити цю вимогу, потім промоніторити кілька тижнів, як просувається, і подивитися, де необхідно ще їм допомогти. Наприклад, там, контракти вони не знають, як правильно прописати, або не знають з ким. Так само, наприклад, моделі вакцинації. З міністерства мали би до них прийти в регіон, повністю прописана зразок, якби на кожному рівні, які рішення повинні були приймати, щоб не видумували кожен на місцях. Враховуючи, що ми вже не маємо цієї ланки повністю вертикалі, це не була б інструкція там жорстка, але це була б рекомендована процедура організації там, в місті, наприклад, та, чи в районному центрі, чи в районі процедури вакцинації. Тоді би воно допомогло людям не тратити час на придумування, скажімо так, як це все організувати. Тобто певна така інструктивна роль міністерства все-таки повинна була би бути. Дійсно, так як виглядає те, що я спостерігала, очікувалося від от, попереднього міністра, зараз я ще до кінця не бачу, там кілька там, місяць пройшов та, після призначення, що спускалися певні рішення і очікували, що вони будуть ад-хок виконуватись. А насправді вони не виконуються зразу, їх необхідно ще вести. Рішення треба ще довести до його виконання, хоча би моніторингом і контролем періодичним. Тоді воно дійсно виконується. Давайте про